Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про молодіжну політику у Дніпрі та області. З нами директор центру «Освіторіум» Андрій Маслов. Андрій Маслов, директор молодіжного центру «Освіторіум», закінчив університет митної справи та фінансів за спеціальністю комп'ютерні науки. Кілька років працював на митниці в різних містах України. Зараз підтримує молодіжні ініціативи у Дніпропетровській області. Хобі – читання, шахи. Андрій, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, ви у нас вперше тут. Як вам? Комфортно, зручно? Так. Ну давайте перейдемо до теми нашої розмови. Власне, пропоную почати з таких загальних питань. Да? От молодь, коли ми говоримо молодь. Що мається на увазі і що ви розумієте безпосередньо? Це те, що прописано в законодавстві, тобто певна вікова страта, чи це саме відчуття людини? Прошу. Знаєте, тут особисто моя думка, що це все-таки відчуття людини. Людина може відчувати себе молодою і в 60 років, але законодавство нам диктує трохи обмеження. Тому на сьогоднішній день ми працюємо в рамках того, що нам говорить законодавство. Це 14-35 років. Це саме та молодь, з якою ми працюємо. Да. Ну, власне, давайте перейдемо до молодіжної політики, тобто до підтримки тих людей, про яких ми сказали, це 14-35 років. От, знову ж таки, загальне таке питання. А молодіжна політика – це що? Чому от люди, яким 14, там, 15, 16 до 35, да, виокремлюються від усіх інших? Ну, зрозуміло, там, можливо, у тих, кому немає 18, немає ще права голосу, там, кому нема 35, не може там балотуватись в президенти, але загалом, да, що особливого такого в молодіжній політиці, в молодих людях, чим вони відрізняються від більш старших чи більш молодших, це від дітей? Я думаю, більш молодші люди ще залежні в першу чергу від думки своїх батьків, і вони дуже рідко приймають рішення самі. А більш старша вікова категорія вже, в принципі, самостійна, зрила людина, яка не знаходиться в стадії формування. От, на мою думку, вік 14-35 – це от та частина життя кожної людини, коли вона формує як себе, так і свою сім'ю, і своє оточення. Але чому саме молодіжна політика? От молодіжна політика, да? Тобто у нас є окремі програми. Да? От, наприклад, на людину, якій 34, ці програми ще діють, да? 36 – ні, чому так? От, ну, загально, що таке молодіжна політика? Все-таки для того, щоб перейти до безпосередніх тем, до програм, в тому числі «Освіторіуму», нам, я так думаю, з термінологією треба визначитись. Ну, молодіжна політика – це комплекс заходів, законодавчих актів та дій держави в напрямку підтримки та розвитку своєї молоді. Це якщо ми говоримо про визначення, ну так, своїми словами. А чому воно розповсюджується тільки на 34-35, до Нового року потрібно дожити? Я, чесно кажучи, не можу відповісти. Да, ну, так прописав, напевно, законодавець, да, так, і виход так з того, що, власне, є в нормативно-правових актах. Але давайте перейдемо вже до нашого регіону, до Дніпра, до області. От як ви оцінюєте реалізацію тих програм, які є? Ну, там, от я знаю, у цьому році буде нова програма на декілька років наступних прийматись. Як ви оцінюєте реалізацію молодіжної політики у Дніпропетровській області станом на сьогодні? Плюси і мінуси які. Так. На мою думку, ну, Дніпропетровська область, наскільки мені відомо, наскільки я працюю з цим, є одним з лідерів по Україні, по саме реалізації молодіжної політики. Наскільки це ефективно? Ну, на мою думку, це дуже ефективно. Є проблема, але це проблема в інформованості молоді. Тобто, наприклад, ми минулого року дуже багато їздили по громадам нашого регіону. Молодь дуже активна, молодь прогресивна,
питань немає. Громади максимально намагаються підтримувати свою молодь, але за, ну, є ситуація в тому, що, як правило, не всі громади, не вся молодь знає про те, взагалі, що для них робиться в нашому регіоні, в державі в цілому. Тому, як на мене, потрібно ще працювати в напрямку того, щоб донести до молоді її можливості. Що в нашій державі, в нашому регіоні, для них, в принципі, любі двері відкриті, їхні можливості безмежні, аби тільки було їхнє бажання. Ну, от цього випливає логічне питання, а що робиться? Що робиться? Наприклад, в минулому році був проєкт «Освіторіум для громад». Метою проєкту була саме інформування молоді про те, що існують консультативні дорадчі органи молодіжні, про те, що молодіжні ради існують, молодіжні центри можливо відкривати. Ми їздили по регіону, де проводили, зустрічали, так, зіштовхували лбами місцеву владу та місцеву молодь. Вони вступали в діалог, ми їм давали інформацію для обговорення, і вони між собою обговорювали. І я вам чесно скажу, що коли ми були, ну, от, громади, в які ми їздили, взагалі не розуміли, як потрібно на сьогоднішній день працювати з молоддю, а молодь не розуміла взагалі, ну, що, які в неї є можливості, то після нашого візиту ці представники зараз є активними учасниками всіх наших проєктів «Освіторіума». Вони залюбки знаходять можливість, навіть там школа виділяє автобуси, і вони приїжджають до нас на наші заходи, тому що вони прагнуть розвиватись, вони вже зрозуміли, що є така можливість, де безкоштовно можна чомусь навчитись, щось побачити. І от саме, як приклад, може бути такий проєкт. Да, ну добре. От тоді, повертаючись до ваших попередніх слів, ви сказали, що у Дніпропетровській області ефективно реалізується молодіжна політика. Але, знову ж таки, далі ви сказали, що молоді люди не знають про якісь речі. Да? Тобто є питання до ефективності, чи як? Дивіться, з точки зору програм вони реалізовуються, але... Програма, що таке реалізація програми, да? Тобто її приймають там на сесії, чи міськрад, чи облради, чи там, я не знаю, Верховній Раді приймається якась програма, да? Потім приймається звіт по виконанню. Прийнято, виконано, так? Я за це говорю. Ну, а я говорю за якісь конкретні речі, да? Тобто є питання певні до ефективності, якщо молодь не знає, що от існують такі програми, є така можливість комунікації, от ваше бачення, хотілося б хотілося б не за документи поговорити, які приймаються, потім приймаються рішення про їх виконання, а саме про реалізацію у житті, як то кажуть, в реалі. От, будь ласка. Ну, тут саме в мене не може бути якоїсь конкретної позиції, тому що я стикався як із громадами, де нічого про це не знають, так і з громадами, де, можливо, навіть більше, ніж я про це знаю, чесно вам скажу. Тому якось однозначно сказати я не можу. Одне можу сказати, що молодь тільки щось дізнається цікаве, де вона може вклинитись, де вона може прийняти участь навіть в прийнятті якогось рішення, яке важливе для її громади. Молодь там буде. Молодь включається миттєво, молодь прагне максимально активно себе проявляти. Це, як на мене, це найбільший показник ефективності програм, які існують на сьогоднішній день. Тому що пасивність молоді – це саме страшне, що може бути, як на мене. Ні, ну є різні молоді люди, є активні, є пасивні. Тут від цього ми нікуди не дінемось. Да? Всі люди, в принципі, це індивідуальності. Mm-hmm. Ще хотів за те, що ви сказали, уточнити один момент. От ви згадали молодіжні ради. Вони існують при багатьох органах такої дорослої, скажімо так, влади. Да? От в чому їх ефективність чи неефективність? Тобто от збираються молоді люди, активні, да, які до них якимось чином потрапили, якимось чином їх туди обрали, да, щось обговорюють, приймають якісь рішення, да, і відповідно ці рішення далі з ними що відбувається? В ідеальній перспективі рішення, які ухвалює молодіжна рада, керівник, при якому вона створена, повинен враховувати при прийнятті загального рішення по цьому питанню. Наскільки мені відомо, в Дніпропетровській області є приклади, коли активно
користуються, скажіть, тим, що приймає молодіжна рада. Так, порадами від молодіжної ради. І хотілося б, щоб таких прикладів було побільше, і щоб ми знали, це було не там і разово чи по пальцях перерахувати, скільки таких рад буде, а щоб у нас 86 громад, от як мінімум 86 рад у нас було створено. Ну, якщо плюс-мінус процент, якщо говорити по радам, ви не вивчали чи вивчали це питання, де, скажімо, чи можемо навіть, можливо, якісь конкретні громади назвати, де дослухаються до молоді і навпаки, там, де не дослухаються, є над чим працювати? Ну, статистику... Я думаю, на сьогоднішній день відсотків так 20, мабуть, де прислухаються, де вони створені офіційно, і люди прислухаються до того, що потрібно молоді в першу чергу. Тому що, в моєму розумінні, молодіжна рада створюється для того, щоб консультуватися з нею з питань, які стосуються молоді цього ОТГ чи там міста. І от... Є приклади, я ж кажу, як на мене, відсотків 20 нашого регіону, де конкретно це працює. Я не говорю, що в інших це взагалі не працює, але на сьогоднішній день це може просто бути не молодіжна рада, а як, ну, от, може бути взагалі не бути юридичної чи якоїсь особи. Ну, тобто це не обов'язок, да? Так, так, а просто голови, шляхом громадських обговорень, наприклад, підтримують ідеї молоді та намагаються всіляко їм давати зелений хід. Ну, до речі, з вашого досвіду, да, тут питання в такому контексті, склянка наполовину пуста чи наполовину повна, да? От 20% – це добре, мене більше цікавлять 80%, да? Там, де таких дорадчих органів немає. Да? От з вашої точки зору, знову ж таки, ваша думка, чому не створюється? Тобто, знову ж таки, ну, ради, дорослі такі ради, вони обираються, да? Тобто, от думка молоді не цікава чи як? Я думаю, тут трошки, знаєте, нам дуже багато хочеться і зразу. У нас децентралізація не так давно взагалі в Україні з'явилася. Ну, вже 6 років. Це вже термін такий, знаєте. Ну, тим паче. Чи тим не менш, вибачте. Знаєте, і... Наскільки мені відомо, деякі бояться цих рад, тому що занадто сильно, серйозно до цього відносяться. А зачасту, з мого власного досвіду, люди просто не розуміють, навіщо це потрібно. Там ми зібралися у сільському клубі, поговорили, прийняли якесь рішення. В принципі, і молодь присутня була, і всі, у кого були якісь там думки, висказались. Ну, навіщо ця рада потрібна? Тобто юридично оформлювати навіщо, от, так? Так, я за це і говорю. Ми потім уже намагаємося, там, де взагалі, ну, все добре, то все добре. А там, де це тільки там, ми... Дорослі розповідають про те, що ми питаємо молоді, що вона хоче, а молодь сидить і говорить, та ні. От там ми вже намагаємося донести до влади, що все-таки це потрібно, тому що в першу чергу, якщо молодь вашої громади буде задоволена життям цієї громади, вона нікуди не вийде з цієї громади. Ну, от. І таким шляхом ми намагаємося популяризувати ідею створення молодіжних рад. Так, от до цього питання ми так плавно трохи пізніше перейдемо. Я хотів спитати стосовно освіторіуму, того молодіжного центру, який ви очолюєте. Да? Коли він був створений, мета його створення, хто туди входить, взагалі, що за структура така? Молодіжний центр «Освіторіум» був створений у 2012 році під назвою «Молодіжний центр Дніпропетровщини». За цей час вже було дуже багато реорганізацій, ми по-різному називались, навіть місце розташування змінилося. На сьогодні це Яружна, 49А. Мета створення, ну, як я розумію, це підприємство, в якому я працюю, це платформа для молоді, для будь-якої молодої людини, де вона зможе самореалізуватися, зможе отримати якусь допомогу, нові знання, вміння, навички там, і на майбутнє приносити користь нашій державі. А яким чином?
Яким чином я маю на увазі отримати нове знання, самореалізуватися? Чому вона не може самореалізуватись в університеті, в себе у дворі там, чи ще десь в якійсь раді? От, тобто мета створення, да? Тобто більш докладно, тому що от загальні речі – це добре, да? От мені все-таки більш цікаво якісь конкретні речі. Конкретні речі ми займаємося неформальною освітою, наприклад, тренінги. Круті тренінги, як мінімум в нашому місті, коштують деякі гроші. Ми можемо домовитися з цими тренерами, щоб на базі освіторіума ці тренінги для молоді були безкоштовними. От. Не скажу, що це не можна зробити в вузі, але ну, скільки у нас прикладів є, де це роблять вузи. Ну, це такий як маленький приклад. Крім того, з свого власного досвіду роботи в студентському самоуправлінні, реалізація проєктів, будучи студентом, дуже обмежена, тому що обмежені ресурси, ну, взагалі фінансові та матеріальні. Освіторіум фінансово ну, не підтримуємо ми, але матеріально, тобто в нас є вся техніка, є приміщення, є територія, будь ласка, приходьте, ну, нема жодних обмежень в тому, щоб людина могла якийсь свій проєкт спокійно запустити, і ми все для цього даємо. Ну, яким чином, чисто технічно? От я приходжу, скажімо, в якусь будівлю, у мене є якась ідея, і що якщо далі? Ця ідея не потребує коштів, і ідея, ну, в першу чергу, наверное, на суб'єктивну думку керівництва центру є позитивною, то нема жодних перешкод, ми узгоджуємо дати, час, коли у нас там приміщення вільне, і людина може спокійно приходити і займатися своїми справами. Ну, наприклад, яким? Наприклад, на початку цього року до нас звернулася ініціативна група студентів, які вирішили займатися професійно роликами на YouTube, на продвигати. Ми їм дали техніку, ми їм дали приміщення, ми провели для них майстер-клас, як це робиться. У нас є фахівці, які ну, за це кошти отримують зарплату. Вони поділилися своїм досвідом. Молоді люди близько місяця, мабуть, до нас ходили, потім купили свою власну техніку і зараз професійно, наскільки мені відомо, навіть заробляють на цьому. Якісь кошти, да? Так. От добре, а взаємодія з органами влади, все ж таки, ну, освіторіум, да? Ви сказали, є певне приміщення, є певна техніка, є тренери, є таке інше, да? От, тобто, мабуть, потрібна якась підтримка влади, в тому числі, да? Я, знаєте, з великим задоволенням і гордістю можу сказати, що на сьогоднішній день молодіжний центр освіторіум з точки зору підтримки влади повністю задоволений. Ми активно співпрацюємо з новообраними депутатами обласної ради, з постійно діючою комісією з питань сім'ї, молоді, спорту обласної ради, гуманітарне управління. Дуже в тісних відносинах робочих ми з управлінням молоді і спорту і департаментом освіти, без якого, в принципі, теж дуже важко було б нам існувати. Тобто комунікація у нас налаштована. Все працює. Сподіваємося, що наші ідеї і далі будуть приносити користь. Так, ну я подивився на вашій ФБ-сторінці, да, там певні програми, які вже є, які от на стадії реалізації. Зокрема, от така програма от нова, да, це адаптація сільської молоді для життя у місті, так я розумію, да, під час навчання у вищому навчальному закладі. От що це за програма, чому вона реалізується, хто може прийняти участь, яким чином, тобто, ну, докладніше про це. Ідея виникла у зв'язку з тим, я ж говорю, що минулого року ми дуже активно робили, ну, працювали у громадах нашого регіону і зіштовхнулися з тим, що молодь боїться, молодь не розуміє, молоді важко при переїзді з рідної домівки до великого міста, наприклад, Дніпра, перший час адаптуватися до ритму його життя, до, не знаю, можливості, які дає місто. Багато дітей
дітей вже. Ну, багато, дітей, да, ми вже про це поговорили, вже так, не діти, багато да, молоді. Представників молоді, які навіть після закінчення там вузу чи училища. Ну, школи чи, да, ви маєте на увазі? Ні-ні-ні, вузу, вищого навчального закладу або училища, повертаються додому, і коли з ним говориш про щось, там, ну, от, ти вчився 5 років там, чи 3 роки в Дніпрі, що ти, де ти був, що ти бачив? А він дуже мало може сказати, тому що він рідко виходив там, в зв'язку там, чи з обмеженими коштами, чи з часом, часу не було, чи просто не знав. І от, даби таких ситуацій було якомога менше, і молодь, яка в нас в регіоні живе і планує там, чи не планує, а в принципі, їздить до великого міста, ми от ініціювали спільно з нашими партнерами, що ми тільки що говорили, це спільне напрацювання, ініціювали проєкт соціальної адаптації для молоді з регіону. Вчора було перше пробне, скажімо так, приїзд молоді, це було Іларіонова. На наступному тижні у нас вже… Це абітурієнти чи хто це? Чи це 9-11 клас. А, школярі, так? Да? Ну, які будуть вступати. Так. Ну, в принципі, у нас обмежень по цьому немає. Ну, всі бажаючі можуть доєднатися. Ми плануємо, що це буде постійний проєкт. Ми постійно ну, запрошуємо всіх до участі. Що це таке саме? Що це буде відбуватися? Діти приїжджають в місто, в Дніпро. Їм проводять екскурсію. На сьогоднішній день у нас є домовленість з трьома музеями. Це історичний музей АТО і музей «Машина часу». Далі плануємо, для прикладу, повести їх в навчальні заклади, які там найпопулярніші в Дніпрі є, і освіторіум. Ну, це так, мінімальна програма. Те, що на сьогоднішній день ми можемо зробити без залучення коштів і хоча б для старту молоді показати, що таке місто Дніпро. Далі ми прописуємо вже маршрути містом, де показувати архітектурні, історичні пам'ятки, щоб молодь розуміла, що навіть без коштів в нашому місті є де погуляти і де що подивитися. Також, скажіть, розважальні заклади типу кінотеатрів, спортмайданчиків, комплексів спортивних. Також, як я бачу, то ми їх доєднаємо до цього проєкту, це буде великий комплекс заходів, можливо, навіть не на один день, щоб діти приїжджали і бачили, наскільки ну, багато всього можна робити у нас. Угу. Ну, а як, от, скажімо, дитина там, з села, селища, з районного, можливо, центру, да, от може взагалі долучитись до цієї ініціативи? Тобто це до вас треба подзвонити, чи якусь заявку там на місці оформити, чи що треба? Чи я просто приїжджаю, скажімо, там, в робочі години у Дніпро, да, в робочі години вашого центру, кажу, я хочу побачити місце. Поїхали. Як це? На сьогоднішній день ми розіслали листи главам ОТГ для того, щоб вони проінформували у себе на місцях молодь, людей, зацікавлених в цьому проєкті та людей, які працюють з молоддю, в тому, що є така можливість. Будь ласка, доєднуйтесь. Це як один із методів. Другий метод, що, наприклад, от соціальні мережі в Facebook, будь ласка, молодь може спокійно написати нам. Єдине, що ні, це ну, буде неможливо, якщо просто молодь в робочий час приїде до освіторіума. Ну, це буде важко для кожного окремо робити таку програму. Тому просто якщо заздалегідь нам напишуть, повідомлять нам, ми включаємо в групу і разом з групою таких же зацікавлених молодих людей, будь ласка,
насолоджуєтесь краєвидами Дніпра. Ну, до речі, цікава ваша думка також, ваша особиста думка. Да? От, ну, наприклад, людина приїхала і зацікавила там місце, вона адаптувалася, вона тут вчилася, вона закінчує вже виш. Да? Mm-hmm. От з вашої точки зору, людина там з ПГТ, там, чи з ОТГ, чи з mm-hmm. району, ну, звідкись, да, з віддаленого куточка області, яка закінчила виш і бажає залишитись у місті. Да? Ну, зрозуміло, перше питання – це житло. Тобто, з вашої точки зору, чи потрібно якісь соціальні програми надавати таким людям, які мають, які хочуть залишитись? Чи все-таки їх треба стимулювати, щоб вони їхали на свою малу батьківщину і робили там велике світле майбутнє? От, як ви бачите? Особисто моє? Так, так. Я вважаю, що можливість потрібно надавати в будь-якому випадку. А для того, щоб молода людина поверталась до себе на батьківщину і працювала, і жила там, то вже відповідальність голови громади і самої громади для того, щоб... Якщо створені всі умови для того, щоб молодій людині було там комфортно, то от, я більш ніж впевнений, що всі ми залюбки повернемося туди, звідки ми родом. Ну, от ще діють інші програми. Наприклад, я от читав «Молодий працівник». Що це за програма? Це програма, яку реалізовує управління молоді і спорту. Ми там виступаємо партнерами, як мінімум цього разу. Саме що це таке? Це програма державна, єдина затверджена державна програма, яка навчає людей, які працюють з молоддю, а також молодь, сучасним методом та формі роботи з молоддю. Люди після закінчення цього тренінгу вже більш занурені в саму систему молодіжної політики, більш, як по власному досвіду можу сказати, на ті ж самі речі дивишся вже зовсім по-другому. Переосмислюєш трошки, перезавантажуєшся, і там на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, існує три етапи навчання: базовий, потім спеціалізований і там тренінг для тренерів. От, отримавши базовий тренінг, ми отримуємо базові знання з різних напрямків сучасної молодіжної політики. А спеціалізований, там уже кожен під себе може вибрати напрямок, в якому він хоче далі працювати з молоддю. Так, на сам кінець, у нас буквально хвилина лишається. Не можу вас не запитати. От з вашої точки зору, чи на достатньому рівні, на рівні міста, області, держави фінансується загалом молодіжна політика? О, тут дуже хитре питання, тому що скільки б не давали, завжди мало. Завжди мало, так, да? Ну, в принципі, якщо ми, так, підсумовуючи, оптимально чи хотілося все ж таки більше? Оптимально, але хотілося б більше. Що ж, да, завжди хочеться більше, я зрозумів. Андрій, дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувались з Андрієм Масловим. На все добре.